Вночі сьогодні дощова та похмура погода. Попри це, карпатівці перебувають на базі, де готуються до виїзного матчу. У нас перша гра була непроста з Полтавою, так що, напевно, на виїзді буде щось подібне, але ми готуємося досить серйозно, тому що в тому турі була така осічка в нас. І будемо надіятися, що футболісти зрозуміли і зробили висновки. Так що, ну, це планова підготовка. Єдине, що ми їдемо на виїзд. Так що трошки скоректували. Ми працюємо, ми, повірте, все розуміємо і намагаємося зробити усе, щоб у кожному матчі перемагати та здобувати максимальний результат. Ми так досі відкрито розмовляли з тренерським штабом. Ми розуміємо, що яка це була гра, ми не повинні так грати, тим паче вдома, але це вже історія, та ми готуємося до наступної гри. Та різниці, в принципі, немає, що на виїзді грати, що вдома. Єдине, що то дорога, звичайно, поїзди, ну, самі розумієте, схід України, ну, але стараємось не звертати увагу на то. Як є, так є. Треба провести ті ігри на хорошому рівні. Кожна гра важка там і вдома, і на виїзді. Ну, у нас не має бути там ніяких там виїзна, домашня. У нас кожна гра це для нас відповідальна гра, де треба брати максимальний результат. Це хороша команда. Ми дивились, розбрали, і тому ми готуємося до дуже серйозного матчу. Так, звичайно, ми на штучному не грали ще, але десь в Ужгороді тренувались на штучному. Ну, переходити зараз було на штучне, потім знову на травине. Я не бачу резону, за день до гри попробуємо поле. Поле для всіх одинакове, треба виходити і грати. Поле штучне, м'яч круглий, 11 на 11. Та це, ну, звісно, що ми тренуємося натуральним, але це, якщо у нас буде те бажання, якщо ми вийдемо друг за друга, то сподіваюся, що все буде добре. Вмикайте матч вже цієї суботи о 12:30 та вболівайте за рідну команду.